Вітаю, шановні чернівчани! Ви дивитесь культурно-пізнавальну програму «Скарбничка толерантності» і я її ведуча Валентина Данилюк. Відомий французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері казав: «Спілкування – найбільша людська розкіш, а ще це прояв людської сутності, що нерозривно поєднана з діяльністю та духовним світом людини. Вміння спілкуватись – це наука і разом з тим – мистецтво, яке необхідно опанувати та постійно вдосконалювати». Культура спілкування, вона важлива як у приватному житті, особистому спілкуванні, так і у фаховому спілкуванні, тому що дуже багато мовних правил складають насправді нашу мовну репутацію і взагалі фахову репутацію як таку. Той самий словниковий запас, культура звертання до людини, доречність, недоречність вживання слів, звертань, фамільярність, яка недопустима у діловому спілкуванні. І разом з тим можна сказати, що справді культурне, багате, живе мовлення – це повага і ввічливість стосовно самого себе. Тобто, на моє переконання, людина, яка себе поважає і яка живе собі у задоволенні, і яка культурна, розвинена і постійно шукає себе, вона не буде спілкуватися сленгом чи суржиком. Культура спілкування, як і культура почуттів, є необхідною для розвитку та формування гармонійної особистості. Мовна взаємодія сприяє обміну інформації, досвідом, уміннями та навичками. Культурна та добре освічена людина спілкується літературною мовою. Жаргонізми та шаблонні слова неприпустимі у процесі спілкування. Культурна мова та літературна вимова свідчать про духовну зрілість та освіченість особистості. Ми збагачуємо одне одного, спілкуючись. І тому ми не випадково вибираємо у своєму оточенні людей, які чимось схожі на нас. Існує така гіпотеза, що наші знайомі, наше оточення – це певною мірою дзеркалення нас. І в плані спілкування в тому числі. Спілкуючись з ними, ми ділимося своїм світом, ми привносимо для них щось нове, а вони, відповідно, збагачують нас. Іноді цей вплив може бути не дуже хорошим. Навпаки, людина може перебиратися якихось рис, які їй шкодять. І тут уже повинна бути певна психологічна така стійкість. Тобто потрібно чітко усвідомлювати, що нам потрібно, а чого нам краще до себе не підпускати. Чистота нашого спілкування – це така собі психологічна гігієна, яка дуже важлива у всіх сферах життя. Не можна навіть чітко сказати, де вона важливіша – чи у приватному, чи у фаховому, чи навіть на психологічному рівні. Англійський письменник Джонатан Свіфт стверджував: вихована та людина, яка найменшу кількість людей поставила у незручне становище. Скромна манера висловлювань, повага до співрозмовника – ознака особистості з почуттям власної гідності. Заводячи бесіду, переконайтесь, що тема цікава усім учасникам процесу комунікації. В разі, якщо це не так, співбесідник швидко стомиться. Спілкуйтеся мовою, якою володіє співрозмовник. Розмовляйте неквапливо та розбірливо. І найважливіше – більше слухайте, менше говоріть. Мова – це найважливіший засіб спілкування, а міміка, жести та інтонації відображають найтонші відтінки людських настроїв та почуттів. Тому так важливо вербально і невербально висловлювати дружелюбність та почуття такту до всіх, хто нас оточує. Вербально ти можеш більше достукатися до співрозмовника, більше його в чомусь переконати, більше перетягти на свою думку, якщо це тобі потрібно. Але іноді в паузах можна почути більше, ніж від самої мови, від самого звуку. В паузах більше є думки, ніж в самій розмові. Дуже важливу роль грають жести. Тобто жестами, навіть якщо ти не знаєш мови, а жестами ти можеш зрозуміти, що саме хотів сказати актор, що саме хотів він виразити ту чи іншу емоцію.
У розмові по телефону розмовнику не видно нашої міміки та жестів, однак співбесідник відчуває наше ставлення до нього через паузи та інтонації. В одному із випусків відомого американського видання йшлося: для того, щоб голос звучав впевненіше, а людина почувала себе більш рішучою, під час телефонної розмови варто зайняти стояче положення та спілкуватися з усмішкою на обличчі. Обмінюючись думками та почуттями, людина розкриває свій внутрішній світ, культуру поведінки та вподобання. Отже, впевненість, щирість, чітка мова, доброзичливість, виразна життєва позиція, почуття гідності та патріотизму, самосвідомість, культура поведінки та зовнішнього вигляду, а також бажання самовдосконалюватись, неодмінні складові сформованої та цілеспрямованої особистості. Дорогі чернівчани, прагніть гармонії зовнішньої та внутрішньої. Дотримуйтесь правил етикету та постійно самовдосконалюйтесь. А я, ведуча програми, спрямованої на духовний розвиток нації «Скарбничка толерантності», прощаюся з вами. Насолоджуйтесь життям, красою рідного міста та прагніть довершеності в усьому. Тоді світ стане іще кращим.